Вітаю, друзі! Ви на Фабриці Новин. Мене звати Євгенія Кутнова. Мій співробітник сьогодні – військовий експерт Олександр Коваленко. Пане Олександре, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю! Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із аналізу подій, які відбуваються на фронті. Президент Володимир Зеленський після доповіді розвідки сказав про те, що Росія спробує посилити наступ. Ми відповімо. В Американському інституті вивчення війни говорять про те, що російські атаки можуть досягти загрозливих успіхів на захід від Бахмута. І також була інформація від головнокомандувача Олександра Сирського, який говорив про те, що ситуація загострюється останніми днями на Східному фронті. Скажіть, будь ласка, який з вашої точки зору можливий формат ворожих дій найближчим часом? Ну, вони будуть активізовувати наступальні дії, і в них є для цього можливості. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що зараз росіяни вивели свою мобілізацію на рівень приблизно до 30 тисяч особового складу на місяць. Чому важлива саме ця цифра? Тому що середній показник знищених росіян-окупантів на території України, він становить 25-28 тисяч. А навіть в найбільш активні періоди наступальних дій, наприклад, Авдіївського наступу. Отже, росіяни мають можливість кожного місяця компенсувати втрати людського ресурсу майже в нуль. Тобто без плюс, без мінуса, в деяких випадках навіть плюс декілька тисяч до загальної кількості особового складу. Таким чином вони можуть продовжувати наступальні дії і подальшому, якщо не буде збільшення кількості знищених окупантів. Тобто, якщо ми не зможемо досягти рівня виходу за 30 тисяч. Окрім всього іншого, є інший фактор. На безпосередню втрату кількості особового складу впливає те, що з підрозділів повністю штатно укомплектован технікою, яка якраз є допоміжним елементом і дуже важливим елементом під час штурмових наступальних дій. Зараз ми бачимо, що росіяни починають пересаджуватися під час наступальних дій не на броньовану техніку, не на гусеневого шасі, а на колісну техніку. Все частіше ми бачимо, коли на штурми відправляють не танки з ББМ, а відправляють, наприклад, вантажівки, Урали, відправляють гольф-кари від Шойгу китайського виробництва типу Багі. Зараз взагалі з'явилася нова тенденція, це мотопідрозділи на мотоциклах намагаються дуже швидко здійснити штурмові дії, але знову ж таки це не броньована техніка, отже ця ціль вона може бути швидкою, більш швидкою, аніж важка багатотонна бойова машина, але з нульовим захистом. Отже, зростає кількість втрат. Якщо ми зможемо саме підвищити одночасно кількість знищеної дійсно профільної техніки, танки, ББМ і так далі, буде збільшуватися кількість знищеного людського ресурсу, який змушений буде використовувати вже не профільну техніку. В минулому місяці, до речі, було встановлено абсолютний рекорд по кількості знищеного автомобільного транспорту в російських окупаційних військах. Це саме пов'язано з тим, що вони все частіше використовують непрофільну техніку під час штурмових дій, тобто автомобільний транспорт на колісній базі. Тому допоки ми не вийдемо за межі оцих 30 тисяч знищених окупантів, вони будуть мати можливість кожного місяця в тому ж самому інтенсивному темпі продовжувати свої наступальні дії, на жаль. А цей показник також залежить від того, що ми отримуємо від наших партнерів, якої кількості і, звісно ж, наскільки це швидко відбувається. Якщо говорити більш конкретно по напрямках, от, зокрема, і в Американському інституті вивчення війни також говорили про те, що росіяни можуть захопити Часів'я швидше за Бахмут та Авдіївку. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чи можна говорити про те, що от ситуація там наразі є для нас найкритичнішою в всій лінії фронту? Ну, давайте говорити відверто. Так, Часів'яр – це на сьогодні найбільш екстремальна локація зі всіх по лінії боєзіткнення. Але наступальні дії в районі Часового Яру розпочались майже паралельно з наступальними діями біля Авдіївки. Отже, його захопити швидше, ніж Авдіївку або Бахмут, росіяни вже де-факто не зможуть.
Тому що ми пам'ятаємо, що наступальні дії і захоплення Авдіївки – це майже трохи більше, ніж 5 місяців у росіян пішло. З Бахмутом – це трохи більше, ніж півроку. На сьогодні це вже показник перевищений. Тому говорити про те, що Часів Яр паде раніше, ніж Авдіївка чи Бахмут – ні. А з іншого боку, росіяни зараз намагаються діяти одразу по двом сценаріям. Перший сценарій – це створення максимально сприятливих умов для початку великого наступу на Часів Яр. Це можливо зробити, якщо буде контрольована росіянами Богданівка, Іванівське, Клишіївка та Андріївка. Ці основні чотири населених пункта. Вони контроль над ними дозволять російським окупаційним військам одразу розпочати наступальні дії з півночі, з півдня, а також зі сходу. Тобто Часів Яр, він опиняється в таких собі клещах з північного флангу, південного флангу, а східний фланг, він стає основним для удару та заходу російських окупантів в сам населений пункт, в саме місто і розпочаток міських боїв. Але є багато але. Вони поки що не контролюють ці населені пункти повністю, 100%. Клишіївка та Андріївка взагалі їм не дається, вони не можуть їх відбити та повернути під свій контроль. Іванівське станом на сьогодні росіяни намагаються зачепитися за центр самого села, населеного пункту, але їм це не вдається. З сходу, другий сценарій, вони зараз намагаються зачепитися на східних околицях самого Часового Яру. Постійні штурми саме по логістичній артерії трасі через Хромове 0506, вони для них закінчуються невдало. Вони не можуть зачепитися за околиці. Але ці спроби постійно відбуваються разом з іншими спробами вирішити питання з контролем населених пунктів біля Часового Яру. Тобто одночасно вони два сценарії намагаються реалізувати. Окрім всього іншого, Часів Яр, що це таке? Це не Авдіївка, це не Бахмут. Часів Яр – це панівна висота. І артилерія там має таке домінування, і це її головна роль. Якщо артилерія буде мати достатньо боєкомплекту, то і Часів Яр буде мати достатній, скажімо так, потенціал для оборони, довгострокової оборони. Все залежить від цього фактору. Другий фактор – це рельєф та ландшафт. Дуже важливим є Сіверський Донець, який треба росіянам форсувати у випадку, коли вони не будуть мати змоги вільного переходу з лівого берега на правий берег. Отже, це природна перепона, яка може для них стати, скажімо так, такою лінією, до якої вони можуть дійти у разі, якщо будуть мати успіх, безумовно. А після цього може бути оперативна пауза чи, менш сприятливі умови в подальшому для просування взагалі на правий берег. Тому я не можу сказати, що бої за Часів Яр для росіян, вони будуть відбуватися швидше, аніж за Авдіївку чи Бахмут. Якраз навпаки, окрім всього іншого, ще дуже важливий фактор. Часів Яр – це не просто якесь місто. Часів Яр – це також укріпрайон. Укріпрайон, який формувався роками. Тому я заявами, що там може все відбутися дуже швидко, був би трохи більш обережний, але все одно багато що залежить саме від того, яку підтримку будуть отримувати наші військові від наших міжнародних партнерів. Бо якщо ми говоримо про панування артилерії, це залежність від боєкомплекту. Боєкомплект – це, знову ж таки, парафія наших партнерів, постачання, швидкість і так далі. Так, Олександре, ви говорите, зокрема, про боєприпаси. Скажіть, будь ласка, але ж там є ще одна проблема, не тільки там, так, це ось ці керовані авіаційні бомби, так, і, зокрема, тут як з ними боротися, одно ж таки, тому що, коли ми бачили по Авдіївці, то вони буквально закидали, так, Авдіївку з цими бомбами, і якби, а протиставити цьому, що ми можемо? Тільки літаки F-16, а ми бачимо, що Україна тільки їх чекає. Тобто тоді, знову ж таки, цей фактор. Не тільки літаки F-16, ще й засоби протиповітряної оборони, наприклад, як варіант з великого радіусу дії.
Тому ну, літаки, і в принципі, F-16 в районі Часового Яру, я не впевнений, що вони будуть ефективні. Чому? Тому що F-16, які ми отримуємо, вони не мають достатньо потужного радару, і вони будуть потребувати доповненої підтримки від літаків дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, тобто літаків АВАКС, які будуть донаводити ведення вогню ракетами повітря-повітря типу АІМ-120 Амра, які мають дальність, в залежності від модифікації, дальність польоту більш ніж 100 кілометрів. Самі по собі F-16 не можуть виконати цей функціонал, їм потрібна буде ця підтримка. Питання, а ми часто чуємо про те, що окрім F-16, нам було б непогано, що в повітряному просторі знаходився Україна і постійно літак АВАКС. Ні, ми цього не чуємо поки що. Я не впевнений, що наші партнери підуть на те, щоб відправити десь свій АВАКС до центральної України, десь щоб він літав в повітряному просторі над Україною і надавав відповідну інформацію. Скоріш, це буде район Румунії, повітряний простір Румунії, максимум повітряний простір Молдови, хоча це під питанням, але цілком можливо, і над Чорним морем, нейтральні води. Таким чином, F-16, які ми отримуємо в перспективі, вони максимально ефективними будуть на півдні, в районі Херсонщини. Але не без підтримки АВАКСів повноцінно, не в районі Часового Яру. Тому, на жаль, але ось така реальність. В районі Часового Яру нам можуть допомогти, в першу чергу, засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії, а не літаки F-16. Олександре, у зведеннях Міністерства оборони Російської Федерації з'явилося нове формулювання «група військ «Сєвєр», яка відповідає за Харківську та Сумську область. І насамперед, напевно, базується на Білгородщині. Скажіть, будь ласка, що це означає? Тобто, росіяни якісь накопичують там нове угрупування, чи про що йде мова? Поки що говорити про те, що вони накопичують угруповування, ударне угруповування, ні, тут скоріше інший момент. Справа у тому, що кордон між Росією та Україною прикриває одразу дві групи військ. Це угруповання, це групи військ Брянськ, Курськ та як там його, Білгород. Загально це приблизно 32 тисячі особового складу. І ці 32 тисячі особового складу, вони розподілені саме вздовж кордону. Їх намагаються збільшити, значно підсилити. Особливо після того, як РДК та ЛСР знову продемонстрували, що вони можуть проводити ефективні дії на території ворога і створювати сірі зони. А ресурсу саме цих угруповань Курськ, Брянськ і як там, Білгород, їх не вистачає. Тому і треба їх як чимось підсилювати. Створюється нове угруповання. Так, дійсно, вони його на сьогодні намагаються підсилити там 44-м армійським корпусом, іншими підрозділами, але говорити про це, про те, що це буде якийсь ударний кулак, який буде направлений саме на Харків, поки що зарано. Поки що зарано, тому що не сформовано повністю штатної комплектації особовим складом, не сформовано повністю штатної комплектації механізованої компоненти. І з цього робимо відповідний висновок. Коли це угруповання вже буде мати повну штатну комплектацію сконцентровано, будемо дивитися саме по яким областям. Чи це буде все, якщо це все буде сконцентровано в одній тільки Білгородській області, а що тоді буде захищати Курську, Брянську? Якщо це буде дійсно так, то дійсно можна говорити, що вони накопичують ударне угруповання, але це не станеться раніше, ніж до кінця літа. Це неможливо зробити якось швидко. До того ж, з урахуванням того, наскільки складно в них зараз відбувається процес формування 44-го армійського корпусу в районі Ленинградського військового округу, можна говорити про те, що взагалі до кінця року в них або будуть сформовані ці формування
але вони будуть мати катастрофічний дефіцит нестачі механізованої компоненти, або вони будуть чекати, коли вони повністю будуть штатно укомплектовані, але це строки, кінець 24-го, початок 25-го. Ви говорите про достатню кількість засобів ППО, зокрема про це говорить і президент Володимир Зеленський, і, зокрема, після цих подій, які наразі відбуваються в Ізраїлі. Видання Wall Street Journal написало про те, що захист штатами неба Ізраїлю викликає заздрість та іронію в Україні. Відомо про те, що голова МЗС Кемерон сказав, що Велика Британія не буде допомагати Україні збивати дрони, як Ізраїлю, через ризик ескалації, а США не будуть збивати дрони в Україні, як це робили в Ізраїлі, бо різні картини загроз. Олександр, який тут може бути підхід і чому, з вашої точки зору, все так відбувається? Все нормально, як на мене, взагалі. Чого це тут влаштовують якусь демагогію? Давайте порівняємо, що таке Україна в загальнозовнішніх інтересах США та Великої Британії, що таке Ізраїль? Якщо хтось не помиляється, то треба бути реалістом. Давайте займатися, не люблю це слово, але реал-політику. Отак? Але, ну, бути треба реалістом, щоб не вводити самого себе в оману, а потім не пускати слюні. Тут ось у чому справа. Ізраїль – це державний інтерес історичного рівня, як для США, так і для Великої Британії. Велика Британія та США стояли пліч-опліч, коли формувалася держава Ізраїль. Держава Ізраїль завжди опиралася саме на підтримку США та Великої Британії. У мене цікаво, а у кого більш історично тісні стосунки на всіх рівнях, починаючи від загальнокультурних та лобі? У Ізраїлю, США та Великої Британії, чи України з Великою Британією та США? У США і Великої Британії в них обов'язок історичного формату допомагати в обороні саме державі Ізраїль. Перед Україною таких обов'язків нема. Не треба згадувати Будапештський меморандум, тому що меморандум будь-хто може зайти в Вікіпедію навіть і почитати, що таке меморандум. Він ні до чого не робить ніяких обов'язків. Не зобов'язує ні в чому. І тому це велика помилка 90-х, коли ми, по-перше, пішли не на договір, а на меморандум, погодились. А по-друге, те, що ми почали різати свої ракети та стратегічного призначення літаки. Оце все. Це треба питання задавати тій владі, яка була в 90-ті та на початку 2000-х, коли продовжувалось знищення наших стратегічних літаків та нашого стратегічного озброєння, а зараз ми розраховувалися ракетами Х-55, які потім летіли в бік України. Тому не треба нічому заздрити, це реальність. За Ізраїль будуть відправляти авіаносні ударні групи, будуть відправляти есмінці і будуть збивати все, що летить на Ізраїль. А от Україні можуть відправити боєприпаси і засоби протиповітряної оборони, якщо, звісно ж, буде розмороження пакету допомоги в Конгресі. Маємо надію на цьому тижні, що це відбудеться, хоча інше питання, а під яким саме форматом Майк Джонсон це все ж таки передасть на голосування. Є побоювання, і я про них на минулому тижні неодноразово говорив, що вони можуть просто виносити питання Ізраїлю окремо від України та Тайваню. І зараз ми бачимо, що це буде дійсно так. Це буде різні 4 пакети. 3 – Ізраїль, Україна та Тайвань, 4-й, ну це фактично, який дозволяє вносити правки в усі інші 3. І тому це для нас не найкращий варіант, було б набагато краще, якби все проходило одним пакетом, але маємо те, що є. Олександр, скажіть, будь ласка, в принципі, з вашої точки зору, чи можливо ця велика війна на Близькому Сході, про яку тепер говорять, і якою може бути відповідь Ізраїлю, Ірану? Велика війна, це дивлячись, що взагалі треба розуміти під цією назвою. Бо в минулому році, після 7 жовтня, багато хто казав, о, зараз почнеться, буде велика війна на Близькому Сході. Я тоді говорив, не буде ніякої великої війни. Іран, він не настільки безглуздий, щоб вступати в своїх проксі, ось цих тапочників з Хамасу. І вони дійсно їх відправили під ніж, вони відправили їх в м'ясорубку. Для них цей Хамас – це як розхідний матеріал, не більш того. З іншого боку, Ізраїль вбив
іранського генерала, а також ще функціонера в Дамаску, а також ще 7 офіцерів з не середньою, а наближеною до вищої ланки управління. Тобто вбито дійсно декілька офіцерів корпусу вартових ісламської революції. Як повинен відповісти на це Іран? Промовчити? Чи намалювати черговий мультик про те, як він буде знищувати Єрусалім? Да з нього вже глузують усі навколо, що вони тільки вміють робити мультики. І навіть Туреччина, і це для них болісно, це для них такий собі хук справа інформаційний та з лівої, коли Туреччина починає глузувати з Ірану. Ну що там Тегеран, коли вже Єрусалім будуть і бомбіть? Врешті-решт вони повинні були відповісти, розуміючи, що буде також відповідь. Ми бачимо, що результат, ефективність цього удару, вона дуже низька. Не дивлячись на те, що було застосовано велику кількість, комбіновану кількість засобів ураження. Але засоби протиповітряної оборони Ізраїлю, а також допомога союзників, допомогли Ізраїлю встояти перед цією загрозою. Зараз чекаємо відповіді від Ізраїлю. І вона буде. Бо якщо Ізраїль не відповість на цей удар, це вже буде фактично хук з лівої та хук з правої інформаційний по самому Ізраїлю. Ми можемо вас бомбити, ми можемо відправляти до вас дрони, камікадзе та ракети, а ви не будете відповідати. Тобто керівництво Беніміна Нетаняху, воно і так знаходиться в складній ситуації, коли його критикують за все, і це справедливо його критикують. Бо дійсно Беніміна Нетаняху Ізраїль став найбільш слабкішим за весь період свого існування. Тому є це досить справедлива критика. Повинна бути відповідь. Відповідь відбудеться. Що буде за нею? Іран знову промовчить? Ну, тут усі одразу підключаться. Ага, Ірана вистачило тільки на один раз. Далі вже все. Тобто ми зараз можемо побачити замкнуте коло дистанційної війни. Обстрілів один одного ракетами, дронами і так далі. Один раз на 2 тижні, один раз на 3 тижні. Тобто щось дуже схоже, що відбувається, коли Росія накопичує собі там боєкомплект ракетний. До речі, тактика майже один в один, що у Ірана по обстрілам Ізраїлю, що у Росії. Таке враження, що це російські куратори приїхали до Ірану та коригували цей загальний сценарій цього удару по території Ізраїлю. Тому що дуже все схоже, окрім однієї відмінності. Між Іраном та Ізраїлем майже 1000 кілометрів. А окрім всього іншого, значно більшу кількість засобів ураження використав Іран. Тому буде дистанційна війна, але не буде чогось великого та глобального. Не буде чогось, що весь Близький Схід буде занурений ось це полум'я великої війни. Олександр, попрошу, будь ласка, вас прокоментувати ще одну заяву. Зокрема, якщо говорити про наші дрони, то в Службі безпеці України говорили про те, що українські морські дрони доносять тонну вибухівку на 1000 кілометрів. І вони говорять, що це означає, що СБУ може дістати ціль практично в будь-якій точці Чорного моря. З вашої точки зору, знову ж таки, ось ця тонна вибухівки, що вона означає, так в дії? Чи, можливо, достатньо цього для знищення, зокрема, ось опор Кримського мосту? Як вважаєте, чи, можливо, це можна вважати якимось анонсом від СБУ? Щодо Керченського мосту, цілком можливо. В принципі, такої потужності достатньо, щоб потопити будь-який військовий, та не тільки військовий корабель, який залишився в складі російської Чорноморської флотілії. Це потужний потенціал, який неможливо, від якого неможливо врятуватися, коли він досягає своєї мети, тобто об'єкта, який він повинен знищити. Інше питання щодо Керченського мосту. Ми бачили в 2022 році, як надводні дрони значно менше по потужності бойовою частиною зруйнували фактично прольоти Керченського мосту. Як мінімум, автомобільні були зруйновані по один автомобільний, навіть, скажімо так, півтора автомобільних прольоту були знищені майже повністю. Значно менша потужність цієї компоненти. Тому, якщо буде щось значно більше,
за своєю потужністю, то ефект буде більший. Цілком можливо, що так, дійсно, це якийсь анонс від відповідної силової структури. Видання The Sun писало про те, що Україна знищить міст до середини літа із посиланням на українських чиновників. І писало про те, що для атаки треба 20-40 ракет Storm Shadow, F-16 та морські безпілотники. Тобто, чи можна тоді зробити висновок, знову ж таки, що все залежить, ну, від літаків, чекаємо літаки? Ну, давайте так, The Sun – це таблоїд. Це жовта преса. Ну, давайте я вам скажу так. 20 квітня буде знищено Керченський міст. Ну, давайте тепер усе це цитувати. Звідки ця інформація може бути з The Sun? Знову ж таки, що це є таблоїд. Вони ще пишуть про НЛО, про іншопланетян. Ну, довіряти цій інформації настільки, які ще пишуть, скільки повинно бути Storm Shadow, скільки повинно бути F-16, скільки чого. Це можуть знати тільки той, хто планує загальну операцію, але, повірте мені, жоден, хто планує цю операцію, він не ділиться з цими даними з, ну, наприклад, політичним середовищем Верховної Ради, з депутатами. Вони не діляться з цією інформацією так, щоб вона опинялася в відкритих джерелах. Тому що про таємність цієї інформації, її таємність, вона дуже важлива для того, щоб ця операція була ефективною, мала максимальний коефіцієнт корисної дії. Бо, ну, наприклад, The Sun написала, буде використано там 10 Storm Shadow, 10 Scalp AG, 10 атаккамсів, 10 ракет R-360 ПКРК «Нептун», 10 там чогось ще, і все це будуть прикривати літаки F-35 взагалі, а не F-16. Ну, отже, ворог буде знати, що треба збивати, які треба доповнено сили концентрувати біля Керченського мосту. Ну, як на мене, ніхто не буде це розповідати, тому що люди, які планують ці операції, вони дуже добре розуміють. Якщо ця інформація опиняється в відкритих джерелах, ворог також читає, ворог також дізнається. Так, в них є розвідувальна база, але давайте говорити, як воно є. Більш ніж 80% розвідувальної інформації, які отримують відповідні спеціалізовані структури, це з відкритих джерел інформація, завжди береться. І тому ніхто не буде її розповідати якомусь жовтому таблоїду, який вчора розповів про черговий контакт з анунаками, які прилетіли з Нібіру в Йоркшир. Олександр, а можете пояснити, будь ласка, з інформаційної, зокрема, точки зору? Ну, зокрема, про те, що ви говорите про те, що ворог, знову ж таки, там готується до цього, так, накопичує якісь ресурси, будує захисні якісь споруди. Ну, тобто, це добре, ми таким чином, знову ж таки, ну, розтягуємо їхні сили. Ну, тобто, ось цієї точки зору можете пояснити, будь ласка, чи ні? Якщо говорити про засоби протиповітряної оборони, то так, безумовно, тому що їм не вистачає зараз засобів ППО. Вони їх не можуть своєчасно компенсувати, вони не можуть їх в великій кількості виробляти, щоб компенсувати втрати в зоні бойових дій. А захищати з кожним днем треба все більше і більше об'єктів. Ми ж бачимо по принципу, на прикладі НПЗ. Вони в них були не захищені в повній мірі, і зараз вони знаходяться в такому дисонансі. А що робити? У нас велика кількість білих плям, прогалин, про які знає фактично ворог, а засобів протиповітряної оборони також не вистачає. І тому кожне таке розподілення, доповнення якогось окремого об'єкту зменшує присутність на іншому об'єкту. Добре, Олександре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання. І ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось на наступних ефірах.